Ми створили найбільший фрезерно-пильний верстат для обробки фанери в Україні. Це верстат Vector 6030 і розмір його робочого поля 6 на 3 метра. Уявіть собі, це більше, ніж місце в підземному паркінгу. Тут може вміститись великий позашляховик. Особливістю цього верстату є те, що він може виконувати абсолютно будь-яку задачу по обробці фанери. Вирізати точні фігури, літери, цифри, відпилювати великі пласти заготівель і багато чого іншого. Даний верстат вже радує замовника в Одесі. Захотіли верстат? Залишайте заявку і ми втілимо вашу мрію у життя.